Вітаю в ефірі програма «Шах і мат». З вами Олена Федоренко. 12 серпня в Україні та світі відзначають День молоді. Напередодні свята ми запитали у дніпрян, що для них означає молодість та як вони відчувають свій вік. Це бути коханою людиною. Все? Ну, напевно, а що ще треба? Завжди, щоб тебе кохали і ти кохала. Ну, все, напевно. На состоянии души. Радуйся, тому що є на даний момент, наверное, це саме головне. А чому ви особисто радієте у вашому житті? Сім'ї, мужу, ребенку. Ну, то есть це саме головне для мене. Для мене молодість – це свобода, це бачити багато прекрасного навколо, це безтурботність. Багато можу гуляти, тренуватися, вчитися. Це добре бути молодою, напевно. Ось так якось. Дуже багато речей, які ти ще не знаєш, ти пробуєш багато нового. Можна проводити час з друзями ось, і поки не хвилюватися про роботу. Ну, я думаю, що це такий дуже цікавий стан, тому що, ну, коли ти молодий, то дуже світ ще відкритий для тебе, дуже багато чого хочеться пізнати, і воно одночасно трохи страшно, тому що дуже багато і ти не знаєш, типу, на що тобі звертати увагу, типу, ще не розумієш, що для тебе важливо, ну, типу, до кінця не ясно, які цінності тобі найближчі. І от, ну, це все одно цікаво, дуже легко заводити знайомства, знайомитися з людьми, пізнавати все. Тому я думаю, це класно, мені подобається. Це буде дуже активним. Ну, поки ще є багато надій, мрій, бо в майбутньому все може змінитися. А поки ми молоді, ми можемо, є багато можливостей. Молодість – це добре, старість також добре, в тому нічого поганого нема. Типу, просто треба насолоджуватися життям і жити, як воно там є. Що для вас молодість? Зал, робота. Ми от спортсмени просто, ми тільки спортом займаємося. А окрім спорту? Не цікаво більше нічого. Ну що, наші однолітки, вони постійно п'ють, тут це гуляють, це ж не цікаво. Саморозвиття. Більш-менш можна вже щось собі дозволяти. Та енергія поки є, треба нею користуватись. Батьки так кажуть, тому не втрачаємо цю мить. Ну, бути молодим – це мати можливість реалізовувати себе. Більше часу є, ніж у дорослих, так би мовити. Ну, більше бажання, більше сил на це все, бо ти молодий, все нове, ти можеш щось дізнаватися. Коли ти вже подорослішав, то, ну, менше якось тебе це цікавить. Як живе молодь Дніпропетровщини, які амбітні плани ставить перед собою та якими кроками допомагає наблизити нашу перемогу? Сьогодні поговоримо з лідерами молодіжних рухів Дніпра та області. Зараз поряд зі мною головуючий установчих зборів молодіжної ради при Дніпропетровській обласній військовій адміністрації, виконуючий обов'язки директора Українського молодіжного фонду Дмитро Твердохліб та секретар молодіжної ради Дніпра при Дніпровському міському голові, голова громадської організації «Молодіжна рада Дніпра» Микита Федорчак. Ми вас вітаємо. Добрий вечір. Доброго вечора. І спершу хотілося би розібратися у повноваженнях та функціях. Микито, якщо я правильно зрозуміла, то ви представляєте інтереси і просуваєте ініціативи саме молоді міста, а ви, Дмитре, відповідальні більше за рух молоді області. Можна так сказати. Тобто можна сказати, що у нас майбутній губернатор, якщо вас оберуть молодіжний і заступник мера, так? Можна так сказати. Розкажіть, будь ласка, про ваші команди і над чим ви працюєте зараз? Ну, давайте я почну. Молодіжна рада Дніпра в цілому – це де-юре консультативно-дорадчий представницький орган, створений при Дніпровському міському голові, який не належить до партійних організацій, не належить до релігійних організацій, а де-факто це спільнота активної молоді, яка має чітку структуру, має положення, має цілі та завдання. Дуже різноманітні завдання, тобто ми і
в умовах воєнного стану вже ж адаптувалися як волонтери, як спільнота молоді, яка адаптовує внутрішньо вимушено переміщену молодь з окупованих територій, і як, можна сказати, свого роду івент-агентство. Тобто створюємо дуже багато різноманітних проєктів. Навіть сьогодні в нас в метро вже відбувався гурт, концерт гурту. Багато було дуже українських виконавців, в частності Окс, може, молодь наша знає. І як івент-агентство, тому що молодь все ж таки це і також про відпочинок, не тільки про сувору реальність. Дмитре, коли відбудуться вибори, як оцінюєте свої шанси на перемогу і навколо вирішення яких проблем молоді збираєтеся сконцентрувати зусилля? Загалом, якщо говорити про вибори, то вибори у нас відбудуться в першу чергу до складу правління молодіжної ради, інакшими словами, президії. Це керівний орган молодіжної ради, який вже на своєму першому засіданні, тобто у нас є окреме засідання молодіжної ради, окремо керівного органу, а вже відбудуться вибори голови оцього органу керівного правління і, відповідно, там першого заступника голови. Шанси свої розглядаю абсолютно нормально, позитивно і добре. Молодіжна рада у нас прекрасна, склад набрався теж. Я, по суті, скажімо так, перейняв умовне керування ініціативною групою з проведення наших основчих зборів, які от, власне, на цьому тижні вже відбулись, від нашого колеги Владислава Миколаївича Цюка, який зараз став заступником міністра молоді спорту, і в нас вже в обласній адміністрації не працює. І, власне, тому, як, скажімо так, координатор цього процесу зі сторони громадськості, то впевнений в підтримці з боку колег, з якими ми працюємо вже не один рік, і в тому числі в попередньому складі ради. Молодіжна рада Дніпра і обласна молодіжна рада, чи працювали вони з перших днів повномасштабного вторгнення? Ну, Микита, можливо, розкаже. А вже ж, молодіжна рада Дніпра, ну, якщо ми кажемо саме про молодіжну раду Дніпра, не припинила свої роботи ні на жодного дня. Спочатку повномасштабного вторгнення молодь одразу згуртувалась і збирала підписи, наприклад, мешканців міста, звернення до НАТО з пропозицією закрити небо. Вже потім реорганізувались, скажімо так, взяли курс на волонтерство, що дуже важливо, тому що тоді ми навіть, ну, тобто, не була дуже слабка логістика, да, ми не розуміли майже, що робити, але все одно гуртувались і, наприклад, допомагали людям, які прибувають на вокзал до міста Дніпра, так, розміщуватись, і, ну, це було якби холодно, да, збирали теплі речі, збирали їжу, одяг, все, що максимально може допомогти нашим співвітчизникам от, от в такій от ситуації. Ну, власне, якщо говорити про область, то на рівні області, коли Дніпро, як такий обласний центр, по суті, вузол і логістичний, і транспортний, і загалом через нього пройшло дуже-дуже багато людей на початку вторгнення, то, безумовно, таких громад у нас великих, в яких і народ гуртувався, і була змога збирати волонтерські ком'юніті-спільноти для збору підтримки військових, взагалом сил оборони, і громад, які першими, скажімо так, постраждали від вторгнення, то наша задача була така координаційна по громадах області, де не було таких потужних рухів, як в Дніпрі, скоординованих, які, наприклад, працювали там вже аж 14-го року і мали вже досвід, скажімо так, швидкої мобілізації зусиль і ресурсів для того, щоб допомогти, власне, як і волонтерам, так і силам оборони України. І з нашої сторони, там конкретно в громадах, окрім координації волонтерських рухів наявних серед членів молодіжної ради, частина людей пішла у нас служити безпосередньо в Збройні сили або добровольцями здебільшого. Також частина поїхала волонтерити. Я особисто там дуже недовго був у Дніпрі, знаходився. Я поїхав до Харкова, до військової частини і штабу оборони Харківщини, де ми працювали досить активно, і паралельно з колегами по Дніпропетровській області, зокрема, туди, де, слава Богу, ворог не дійшов. Я маю на увазі, якщо не говорити там за окремі райони, точніше, не райони, а як території Криворізького району, куди, на жаль, у нас трошки були бої, відбувалися. Окрім цього району, в інших районах, слава Богу, у нас, окрім обстрілів, проблем з ворожими танками на вулицях не було. І, відповідно, здебільшого наша робота полягала в інформуванні громадян про можливості, про те, що відбувається, і також про заходи безпеки,
як де ховатись, що може становити небезпеку. І дуже велика робота була пов'язана у нас здебільшого інформаційна із блокуванням російських, проросійських каналів в Телеграмі, Ютубі, Інстаграмі, в будь-яких соцмережах, які розповсюджували фейки, збирали інформацію про наші сили оборони і також інформували громадян, точніше не інформували, а дезінформували з приводу подій на фронті. До речі, багато зараз молоді, зокрема студентської, захищають Україну, і чи є серед ваших знайомих такі? Дійсно є. Що стосується, наприклад, закладу вищої освіти, особисто два моїх знайомих, колеги, члени Студентської курсантської ради, пішли захищати, боронити нашу державу. Що стосується Молодіжної ради Дніпра, тут важливо розуміти, так, законодавча в нас молодь закріплена від 14 років до 35. І дуже багато молоді Молодіжна рада об'єднує саме також і Учнівської. Тобто і функціонує профільний центр з розвитку учнівського самоврядування. І незважаючи на те, що це учні, так, це заклади загальної середньої освіти, вони допомагають не на фронті, допомагають саме тут. Допомагають, як то кажуть, фізично руками. Да? Тобто формують продуктові набори, які функціонують на базі молодіжного центру Дніпра, який з перших днів повномасштабного вторгнення став саме приміщенням, хабом «Співдія Хаб Дніпро», волонтерським хабом, який функціонує і наразі. І дуже важливо, що ми намагаємось молодь, активну молодь, тобто будь-яка молодь, яка долучається до обласної молодіжної ради при Дніпропетровській обласній державній адміністрації, до Молодіжної ради Дніпра, до студентсько-курсантських рад, до будь-яких інститутів громадянського суспільства, це вже активна молодь, якщо в неї виявилось таке бажання. І ми спрямовуємо зусилля саме на, от зараз такі буремні часи, спрямовуємо на допомогу нашій державі. Одним із обов'язкових компонентів стажування в Молодіжній раді Дніпра це є саме декілька днів, ну там три дні, в залежності від скільки груп ми набрали, так, поволонтерити Співдія Хабі, який буквально за дверима в нас молодіжного центру, тобто ну, в цих же дверях. Да? І, скажімо, молодь, яка зацікавлена, вона все одно продовжує там волонтерити і бути представником Інституту громадянського суспільства, яким Молодіжна рада Дніпра і є по своїй суті. Ви говорили до ефіру, що допомагаєте внутрішньо переміщеним особам, і це одна із ключових напрямів діяльності роботи Молодіжної ради, зокрема Дмитра, і громадської організації «Дуїт», яку ви очолюєте. Наскільки важливою є ця підтримка і як саме кому допомагаєте? Ну, я би хотів насправді відповісти на це питання, тому що я сам внутрішньо переміщена особа. З 2014 року я переїхав з славетного українського міста Донецька до тоді ще міста Дніпропетровська. І якщо б не активна діяльність в школі, в закладі загальної середньої освіти, я не був би активним представником студентства. Можливо, в мене б не було б зараз такої активної громадянської позиції. Можливо, я би покинув Україну. Я не знаю, як би склалися обставини. Так? Тому дуже важливо молодь, яка внутрішньо вимушено переміщена, зараз адаптовувати, щоб молоді було цікаво в наших містах, в наших регіонах, щоб вона не покидала Україну, щоб вона розвивалась тут, здобувала вищу освіту, вибачте, роботала. Це і податок до бюджету, це і сім'я, це і майбутнє. Саме тому дуже важливо її адаптовувати до тих змін, які зараз є. Саме тому ми проводимо заходи, в тому числі, які можуть бути цікаві, іменно цікаві молоді. Такі ж ці концерти, форуми, захід биття тарілок, акція на набережні. Це також те, що може молодь зацікавити, тому що молодь гуляє по нашій набережні, саме великій в Європі, і бачить, як щось відбувається, так, хтось б'є тарілки, ну це весело, да? Вибачте за таке. Там. І вона долучається, їй цікаво. І якщо ми будемо також зацікавлювати молодь, то дуже багато шансів, що ця молодь залишиться тут, буде здобувати вищу освіту, знайде друзів, кохання і, скажімо так, буде частково це можна і назвати відбудовою України. Тому що, на жаль, саме на нас випала така доля захищати Україну або фізично, або в майбутньому тим, що ми тут дійсно живемо, платимо податки і таке інше. Ви говорите, відбудовувати Україну важливо, щоб було кому, і передусім це лягає на плечі молодих. От, власне, які спеціальності, на вашу думку, ви спілкуєтеся з однолітками, так, зі студентами, будуть найбільш затребуваними під час війни? Я тоді, якщо можна, спробую поділити свою думкою. Що стосується під час саме війни, правильно ви питаєте, чи після? Після нашої перемоги. Після про відбудову, так. Якщо ми говоримо про відбудову, то, на жаль, універсальних спеціальностей, які б допомагали, скажімо так, суспільству
зрозуміти, яким чином ми будемо відбудовувати, бо мова ж не тільки про інфраструктуру, а також про бізнес, про економіку, про промислові потужності, які там, наприклад, можуть не бути частиною, да, інфраструктури, як, припустимо, інтелектуальний бізнес, то якоїсь універсальної спеціалізації, професії, яка б все це в комплексно собі особлювала, немає. Можливо, такою, знаєте, найближчою до реальності можна було б назвати спеціальність або спеціалізацію, як публічний службовець чи державний службовець, працівники органів місцевого самоврядування і органів виконавчої влади, які, по суті, є адміністраторами цього процесу і розвитку, і в нашому випадку після перемоги саме відбудови. Однак, що цікаво, і про це, я вважаю, теж варто розповідати, саме інститути громадянського суспільства і загалом міжнародні донори зараз підтримують активну ідею, яка стала ініціативою саме українською, створення спеціальностей експертів з відбудови, з відновлення. І відносно нещодавно у Києві вже відбувався з'їзд обговорення на даний момент програми і курсів підготовки таких спеціалістів фондом, який називається ЄСР-єднання. Він знаходиться в місті Київ, їхній головний офіс, і такі спеціалісти зараз вже, по суті, готуються за міжнародної підтримки і допомоги. Зокрема, якщо говорити про українські реалії, про тих спеціалістів, які будуть у нас, то, як вже сказав, це публічні службовці, держслужбовці, працівники органів місцевого самоврядування, і також, безумовно, мова йде про інженерів і працівників в сфері архітектури будівництва, якщо мова про фізичну відбудову. А також дуже важливо говорити про кризових менеджерів і також проєктних менеджерів, які, зокрема, зі своєї сторони будуть займатися відбудовою соціальною і економічною, а також розвитком тих територій, які будуть деокуповані і в яких буде над чим працювати, я думаю, ще дуже багато років після перемоги. Скоро новий навчальний рік і, знову ж таки, більше запитань, ніж відповідей. Станом на тепер ви спілкуєтеся з однолітками. От як ви особисто хотілися б навчатися онлайн чи все ж офлайн? І як налаштована молодь Дніпра та області? Ну, скажімо, тут ми маємо такі два боки медалі. Да? Тому що хтось, хто поїхав за кордон, наприклад, так, він бажає все ж таки дистанційну форму навчання. Так, хтось залишився в містах, він буде все ж таки більше, скажімо, топити за офлайн навчання. Але якби наша головна мета – це безпека. Так, безпека. Якщо заклад вищої освіти може забезпечити здобувачів вищої освіти обладнаним сертифікованим сховищем, то це добре. То я вважаю, що можна дійсно виводити здобувачів вищої освіти на офлайн заняття. І дуже важливо, що молодь – це саме про соціум. Так? Тобто молодь – необхідний соціум. Так? І коли у нас зараз діє дійсно дистанційна форма навчання, дуже важливо, і якби наша робота заключається в тому, щоб дати молоді саме соціум, щоб вона там і розвивалася. Тобто є таке, скажімо, прислів'я: «От кого поведешся, от того і наберешся», вибачте, що мовою окупанта. Так? Але це насправді так. І якщо молодь, активну молодь, амбітну молодь, да, будуть окружати, скажімо так, активісти, в хорошому сенсі цього слова, так, то такою молоддю вона і буде, такою людиною вона і стане. Її так виховають, і сподіваюся, що ця молодь буде так виховувати і своїх дітей. І тоді дійсно наші всі прагнення, наші всі конституційні права, свободи, все це буде, як то кажуть, тільки вверх. А чи залишили право вибору для молоді? Чи проводилося якесь таке опитування серед молодих містян? Хочуть вони навчатися офлайн, онлайн чи у змішаному форматі? Ну, я можу казати про себе так точно, щодо мого закладу вищої освіти. Дійсно, ми, як студентсько-курсантська рада, в тому числі, проводимо опитування здобувачів щодо, скільки відсотків бажає саме онлайн, скільки відсотків бажає саме офлайн, а скільки змішану форму. І подаємо такі пропозиції керівництву, тобто, якби наша думка чується. Так? Що стосується інших закладів вищої освіти, на жаль, не можу прям чітко відповісти, але сподіваюся, да, що органи студентського самоврядування проводять такі опитування і все ж таки надають такі пропозиції. Тому що хоч і дистанційна форма навчання, вона і зручна, але все одно, якщо ми кажемо про майбутніх людей, які пов'язані з гуманітарними професіями, так, це менеджери, правники, це люди, які мають, окрім знань, мати певні soft skills, вміти спілкуватись, бути спікерами, вміти швидко реагувати на якісь зміни. Так. Це професія, яка
потребує, окрім, скажімо так, знань, так, теорії, ще й практики. А як можна отримати практику, якщо ти перед ноутбуком? Так? А як же цей стрес, що преподаватель зараз тебе викличе? Так? Ну, це також має бути. Ну, це я вважаю так. Якщо заклад вищої освіти має такі можливості. До речі, як під час онлайн-навчання студенти проходять практику? Чи є вона взагалі? Чи це тільки теорія? Можу розповісти на прикладах там колег. Я, як на жаль чи на щастя, не знаю, вже не є студентом і здобувачем. Однак колеги, які є, то вони, безумовно, діляться враженнями і від онлайн-практики, типа онлайн-практики, як і від практики фізичної, коли вони справді проходять, скажімо так, я не можу сказати це прям практичною роботою, але отримують певні навички. І не тільки там софт, мова йде і про hard skills, про професійні навички на підприємствах, компаніях, організаціях, де вони цю практику проходять. Тому, наскільки там я знаю, наскільки колеги цим діляться, у нас проводиться практика і фізична, і в онлайні, в залежності від специфіки спеціальності, де навчається студент, студентка, здобувач, і від організації або компанії, де, власне, ця практика відбувається. Ви сказали, що молодь зараз щодня, щомиті в тилу наближає нашу перемогу. От, власне, які волонтерські ініціативи зараз масштабувалися під час війни? Ви сказали, що багато було зроблено з перших днів повномасштабного вторгнення. Що це за ініціативи? До яких ініціатив ви особисто долучаєтесь? Ну, можу сказати точно за проєкт «Співдія Шелтер». Це, скажімо так, дуже глобальний проєкт, сприяли якому і міжнародні інституції, сприяла якої і обласна, і міські влади. І це дуже потужно. Це, скажімо так, місце для розміщення переміщених осіб. Це повноцінні квартири. Це все, що було зведено буквально з нуля. І це дуже такий значимий проєкт, тому що молодь, ну, якби ми до цього звикали працювати багато, але не так масштабно. Це вже ми кажемо про дійсно те, що вимушено люди, які були вимушені покинути свої домівки, вони отримують повноцінне житло. Це дуже важливо. А молодь... яка участь молоді саме у цьому проєкті? Молодь саме залучила і грантові кошти. От це ключ, розумієте, це ключ. Молодь залучила грантові кошти і при відкритті цього шелтеру молодь саме, ну, молодь формувала списки людей, які прибули на вокзали, які отримують гуманітарну допомогу. І всі ці списки, якось, ну, а вже ж в рамках закону України про захист персональної інформації, ми передаємо і ми розуміємо, які потреби є у внутрішньо переміщених осіб. І дуже-дуже значимо, що нещодавно була запущена платформа молодіжних громадських організацій, до якої долучились також і громадські організації, з якими ми раніше не співпрацювали. Це перше було засідання платформи з моменту повномасштабного вторгнення очне. І саме завдяки зусиллям нашої координації ми можемо залучати грантові кошти від європейських донорів. Тобто не тільки перекладати цю функцію на державу, на наші дипломатичні установи, але й власноруч якби знаходити можливості для підтримки людей, які опинилися в такому становищі. Дмитре, ви є очільником Українського молодіжного фонду. Розкажіть про цей напрям вашої роботи, кому і чим допомагаєте? Ну, на даний момент я виконуючий обов'язки очільника Українського молодіжного фонду, тому повноцінним очільником мене назвати не можна, поки не відбувся конкурс на цю посаду. Однак, якщо говорити за Український молодіжний фонд в перспективі, ця інституція створена якраз для того, аби підтримувати проєкти молоді, їхні ідеї, ініціативи на всеукраїнському рівні, залучаючи також, як вже Микита розповідав про приклад роботи з Півдії, грантові кошти із-за кордону. Також це можуть бути кошти бізнесу, приватного сектору, меценатів у тому числі. І, по суті, фонд створений і буде, я дуже сподіваюся, вірю в це, розвиватись в сфері не тільки акумулювання, да, таких фінансових можливостей, адміністрування їх, як це правильно сказати, навіть, ну, роздача це буде не зовсім коректно сказати, а, я би сказав, перерозподілу серед молодіжних організацій на конкурсній основі, в відкритому форматі, для того, щоб підсилювати і підтримувати ідеї молодих людей в Україні, для того, щоб вони тут залишались, розвивали країну, розвивали свої регіони, міста, для того, щоб загалом рухати не тільки молодіжну політику, да, як сектор, а й країну загалом. Бо, як часто говорять, молодь – це не тільки майбутнє, молодь – це і теперішнє. А як зараз, до речі, зі стипендіями? Підвищували їх чи знижували з початку повномасштабного вторгнення? Ну, Микита, як студент, може мене поправить, якщо буде неправий, але, наскільки мені відомо, то до
повномасштабного вторгнення у нас відбулось декілька, скажімо так, етапів підвищення стипендій. На даний момент з початку повномасштабного вторгнення вони не змінювались і на даний момент становлять 2000 гривень для студентів закладів вищої освіти, 1500 для студентів коледжів і технікумів. Ну, підвищена стипендія там в районі 2900 для студентів закладів вищої освіти і 2100 для студентів коледжів і технікумів. І окрім цих стипендій, є ж ще іменні, хто на них може розраховувати? Насправді не тільки іменні, але якщо ми кажемо про іменні стипендії міського голови імені Олександра Поля, це, скажімо так, фінансове заохочення на конкурсній основі також представників, як і закладів вищої освіти, тобто це можуть бути звичайні студенти, закладів загальної середньої освіти – це учні, інститутів громадянського суспільства – це громадські організації, це благодійні фонди. І раз в півроку 50, скажімо так, володарів іменної стипендії отримують таке одноразове фінансове заохочення. Сума різна, скажімо так, але якщо ми кажемо про студентів, це 13 тисяч гривень – разова виплата. І, а вже ж, якщо молодь хоче, якщо молодь волонтерить, а завжди є стипендії Кабінету міністрів, стипендії Верховної Ради, стипендії Президента України. І якщо ми кажемо саме про студентів, заклади вищої освіти, які отримують відповідні там телефонограми, листи, так, мають співпрацювати саме зі органами студентського самоврядування для того, щоб процес, скажімо так, вибору кандидатур був максимально прозорим, щоб дійсно активіст отримав стипендію чи хоча б отримав змогу податись на цю стипендію. Так? Тому дуже важливо, насправді, щоб заклади вищої освіти прислуховувались до студентського активу. Дякую, що сьогодні завітали до нашої студії. Я нагадаю, сьогодні разом із нами були головуючий установчих зборів Молодіжної ради при Дніпропетровській обласній військовій адміністрації Дмитро Твердохліб та секретар Молодіжної ради Дніпра при Дніпровському міському голові, голова громадської організації Молодіжна рада Дніпра Микита Федорчак. Дякуємо, що нас дивилися. Я нагадаю, це ЕТР, а також наші інші авторські проєкти та розмовні студії ви зможете переглянути на нашому YouTube.